Мама в декреті Олена Саєнко записалась до перукаря, щойно дізналась, що салони краси починають свою роботу. Ти до приділі з собою обов'язково маску мати? Попередили, що треба із собою обов'язково мати маску. Попередили, що може доведеться трохи чекати на вулиці, якщо майстер буде зайнятий. Коли дівчина, яка була записана переді мною, вийшла, зайшла я. Для дівчини з меліруванням це дуже складно без салону краси. Коріння відросло велике, а хочеться виглядати гарно навіть на карантині. Я рада, що вже відкрилися салони краси, що можна привести себе до ладу. Від вчора на роботу вийшли майстри-перукарі та косметолог. Перукарі працюють змінами. Щодня на роботі 4 майстра. Косметолог працює за записом. Поки не працюють майстер татуювань і бровіст. Це тісний контакт, і ми вирішили трохи згодом виводити людей на роботу за записом. Приймають людей в салоні з різницею в 15 хвилин. Соблюдається соціальна дистанція. Ми дотримуємося соціальної дистанції. У нас задіяні зараз крісла майстрів через крісло. Тому що 10 квадратних метрів – один майстер, один клієнт. Щоб цього дотримуватися, ми задіємо в роботі меншу кількість крісел. Ми переобладнали декілька кабінетів, щоб можна було окремо в кабінеті обслуговувати клієнта. Зрозуміло, це маски і рукавички. Також використовуємо захисні щити, щоб уберегти і клієнта, і себе. У нас великий набір антисептичних засобів, хвороно-мильні засоби для прибирання приміщення, якими дезінфікуємо щонайменше тричі на день. У нас біля кожного робочого місця стоять незаражуючі засоби для гребінців, ножиць. Це індивідуально, всі інструменти обробляємо після кожного клієнта. Для того, щоб знезаразити приміщення, ми використовуємо на 20 квадратних метрів, у нас є портативний кварц. Дітей в салоні краси також обслуговують, але разом з дитиною може знаходитись хтось один з батьків. Тільки майстер-клієнт. Тільки майстер та клієнт. Ось у нас на дивані в холі відвідувача бути не може. Він має бути вільний. Всі люди, які хочуть отримати позву, мають чекати на вулиці. Адміністраторка салону краси Галина Клименко розповідає, охочих отримати послуги багато. Сьогодні за записом до салону має прийти понад 40 людей. Орієнтовно на кожного майстра по 10-7-8 клієнтів, дивлячись, яка складність роботи. Коли заходить клієнт, ми одразу говоримо, будь ласка, продезінфікуйте руки. Якщо ми бачимо, що немає маски, ми говоримо, будь ласка, одягніть нашу. На час карантину працівники салону знаходились у відпустці за власний рахунок. Дуже було важко, і всі молилися швидше вийти на роботу. Тому що не було ні заробітку, нічого, а їсти треба було щось. Завдяки батькам, сім'ї, хтось працював, хтось ні. Отаке виходило із ситуації. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.